Затопило. Сьогодні вранці на вулиці Героїв УПА прорвало каналізаційну трубу. Водою повністю залило проїжджу частину. Але якщо машини могли проїхати, то людям доводилося обходити цю ділянку. Працівники з Львівводоканалу кажуть, що трубу, у якій трапилася розгерметизація, було встановлено у 60-х роках минулого століття. Під час ремонтних робіт у прилеглих будинках відключили водопостачання. Однак трубу залатають, а капітальне відновлення мереж на цій вулиці будуть проводити пізніше. Йдучи на роботу, я була шокована тим струменем води, який лився по Героїв УПА. Дуже була велика яма. У мене таке враження було, що вона вирвала, мабуть, і ту землю підняла. Ну, потім сіла на дно, але неприємно трошки було. Якщо буде проводитися капремонт дороги, проведеться вся заміна, і після цього, думаю, проривів не буде.